Згодом уже під час зустрічі в овальному кабінеті теж відбулися певні такі символічні моменти, жести. Зокрема, президент Зеленський передав Джозефу Байдену подарунок із Бахмута. Це нагорода офіцера, який керує, власне, батареєю «Хаймарсів» і, власне, ефективно використовує американську збройну допомогу. І українські військові, до речі, Зеленський акцентував на цьому у своїй промові в Конгресі, я так забігаю наперед, акцентував на тому, що українські військові, солдати наші, офіцери, вони самостійно здатні ефективно використовувати американську зброю. Зеленський сказав, ми не просимо вас відправляти американських військових, солдатів воювати на українську землю. Ніколи не просили і не збираємося цього робити. Українські військові, наші герої, самостійно здатні ефективно використовувати ту допомогу. Танки, літаки, він саме назвав певні види озброєння, які нам так необхідні, певну номенклатуру озброєнь. Самостійно здатні ефективно її використовувати проти ворога, і цією реплікою теж здійняв просто хвилю оплесків підбадьорливих у залі Конгресу. Але до цього моменту і зустрічі в овальному кабінеті повернемося. Подарував, власне, президент Зеленський нагороду, хрест за відвагу українського капітана, сказав, що звати його Павло. Можемо послухати, як це відбувалося. Yes, that is from him, and I have the list, he wrote the list. Yes. I didn't read, Mr. President. I don't read. It's not my. It's in Ukrainian language, but here the translation. It's from him. And his name is. I have his name. I could contact him. Yes. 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 Pavlo. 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 Thank. Well, undeserved, but much appreciated. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Перекладу трохи, тож президент Зеленський, звертаючись до Джозефа Байдена і передаючи цю нагороду, це була ініціатива саме цього капітана, який керує установками «Хаймарс», американськими РСЗВ, які зараз регулярно товчуть ворога на різних дистанціях і виснажують росіян. «Хаймарси» справді стали цією зброєю, яка перевернула хід війни, яка прискорила наші перемоги. Отож, цей офіцер сам запропонував президентові передати його нагороду із Бахмута, хрест бойових заслуг. От і, власне, і лист також передав. Зеленський сказав, я цього листа не читав, але там є переклад. Це безпосередньо адресований цей лист був від українського офіцера президентові США. Цей хлопець справжній герой, сказав Зеленський, він капітан, просив передати мене передати вам його нагороду. Це капітан батареї «Хаймарс», він дуже сміливий. І попросив, передайте це дуже сміливому президентові. Байден ніби розчулився так, сказав, о, господи, і так було видно навіть його по жестикуляції, що йому дуже приємно, його вразив цей жест, сказав, що дуже це цінує. Ну і такі жести Зеленський ще повторив пізніше у Конгресі, коли передавав наприкінці свого виступу, наприкінці своєї промови, прапор захисників Бахмута з їхніми підписами. Ми раніше напередодні бачили, як безпосередньо солдати під час нагородження Зеленському український стяг вручили цей і попросили його передати тим нашим партнерам, які підтримують українську армію. Звичайно, йшлося про американців і вже з прицілом на виступ в Конгресі.